Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина». Я її ведуча Віра Кубулей. Ми з оператором Михайлом Пожего прийшли в Ужгородський інститут культури і мистецтв на зустрічу з дуже порядним і красним челядником з Лізу Михайлівну Сівак. О, вижу, що вона там стоїть. Дай Боже доброго здоров'ячко, Лізочко, як се маєте? Добрий день, дякую, добре. Добре. Ну, та йдемо позирати вашу отчину. Так, ідемо. Да? Ідемо. Ми пишаємося такими викладачами, як Ліза Михайлівна, адже перебираючи їх багаторічний досвід і опираючись на нього, ми можемо зберігати і примножувати культуру нашого краю. Ліза Михайлівна взагалі вона дуже енергійна, по гороскопу стрілець. А стрільці вони енергійні, вони кругом перші мають бути, кругом не заводили. Це людина, яка надзвичайно доброї вдачі. Вона намагається всім допомогти. Єлизавета Михайлівна зазвичай вимогливий викладач, трошки строгий, але з добрим серцем. Ліза Михайлівна – це справді та вчителька, яка багато чого дає дітям, саме студентам. Вона віддає всю душу. Ліза Михайлівна, ваша любов до творчості, відки то у вас? Я думаю, що то від моїх батьків, навіть іще від бабків і дідів. Тому що моя покійна мама, родом з Інстичева, вона співала в церковному хорі, а її батько був дяком у монастирі. Батько мій також добре співав, його мама Тереза, значить, також співала у хорі у Малому Раківці в церкві. Та вона з Іршавщини? Так, з Іршавщини. І я родилася в Малому Раківці Іршавського району. А як вас доля занесла аж у Тячівський район? Доля занесла так, що мій покійний батько працював у Буштинському лісокомбінаті і завжди доїжджав на суботу-неділю у Раковець. То ми з Раківця прийшли жити трошки у Хуст до його родини, а потім він запропонував нам поселитися в гуртожитку, щоб батько не доїжджав цього. Ми поселилися в гуртожитку, потім нам дали від лісокомбінату ділянку і ми побудували там будинок. Там я пішла і в школу середню, там я пішла і в Тячівську музичну школу. І я співала, все в дитинстві співала, ходила по гуртожитку, співала різні пісні, і колядки, і народні такі, як від мами, які мама моя любила в'язати, світери, капці, все таке, і теж співала. А мені інтересно, це не забули сте діалект тячівський? Ні, чому, не забула. А за що би сте поприказували? От я в своїй книжці, там у мене є записано і тересянське весілля. Там вона по-русинськи? Ну, так у книжці, так, я ж діалектику, лексика вся у моїй книжці, так як воно було в тих весіллях. Там в мене весілля 18-20 століття, і є сценарій і сучасного весілля, і всі записи, всі фрагменти весілля. А не повіли б сте пару фраз таких характерних для тячівського такого? Ой, віньку зелененький, плетутя з барвінку, частим тя доносила, дам те за ширинку. А яка нота? Ой, вінку зелененький, плетутя з барвінку, частим тя доносила, дам тя за ширинку. Ой, дай ми, мамко моя, гребінець, гребінець, найрощеш у жовті коси під зелений вінець. Удається молодиця, сумна, не весела, буде за нею банувати половина села. Як файно, слухайте, дуже красно. І така мелодія файна, нота файна. Ліза Михайлівна Сівак, викладач-методист, заслужений працівник культури України, голова циклової комісії менеджменту соціокультурної сфери. Вже багато років працює у нашому, тепер уже Ужгородському інституті культури і мистецтв. І ми пишаємося такими викладачами, як Ліза Михайлівна, адже перебираючи їх багаторічний досвід і опираючись на нього, ми можемо зберігати і примножувати культуру
культуру нашого краю, адже наш навчальний заклад виховує працівників культури Закарпаття. І хто, як не наші випускники, потім на своїх місцях роботи в закладах культури будуть розвивати, скажімо, і зберігати ті традиції, яким навчають саме на спеціальності менеджмент соціокультурної сфери. Були, навірно, такі люди, котрі вам дали поштовх розвитку вашого таланту. Ну, звичайно, в музичній школі в мене був дуже хороший викладач-баяніст Степан Степанович Мильо, вже також покійний, дуже хороший. По муз-літературі все це була Софія Михайлівна Сімочко і Золтан Іванович, її чоловік Сімочко, хор вів. І я там теж була і солісткою в музичній школі. У училищі це був Михайло Сергійович Петрушевський, такий викладач, дуже скрупульозний, і він дуже професіонал великий і давав великі, важкі твори грати, що я на державному іспиті з ним грала і з піаніно, тому що він вимогливий був до тих, хто закінчив музичну школу. Завжди мені казав, що Яцьків, ви закінчили музичну школу, ви повинні бути вище на голову від тих, хто не закінчив музичну школу. Марія Іванівна Цугорка зі мною вчилася. Багато таких студентів. І ми грали в оркестрі. Ми грали в оркестрі також я. Володимир Сергійович Красноярцев, дуже вимогливий. У нас був тоді оркестр, і ми виступали на всіх тих 40 чоловік. Кожний день по 2 години у нас був вечором оркестр. Теж йому завдячую, тому що цю основу, вони музичну основу мені дали. Марія Степанівна там була у нас по культурно-дозвіллявій діяльності, дуже хороший викладач, яка дуже багато мені дала іменно по клубній справі. Тоді Марія Іллічна Заяць, муз-літературу, Михайло Заяць, музичну грамоту у училищі. Потім, звичайно, на роботі мені дуже багато дійсно Василь Іванович Руснак допоміг, тому що я прийшла, мені ще не було 18 років. Я 3 місяці працювала в Тячівку. Мене відвезли в Тячівку у клуб. Клуба не було, тільки там була кімната для доярок відпочинку і проекційний апарат «Україна». І я на цьому крутила їм кіно. І з Баяном, Баян мені закупили були, там була дуже хороша завбібліотека Ярослава. І це я стала потім крісною її дочки. І я їм зразу дояркам грала на баяні. І ми через 2 дні вже співали «Ой, чорна я си чорна, не сама калину ламала, терень цвіте». Прийшов секретар парторганізації і каже: «Лізочко, збирайся, їдемо на полонину». Я не знала, що це таке, навіть батькам не сказала. Нас посадовили у грузову машину до Ущорної, а звідти 3 години з баяном і з продуктами пішком. Це тепер уже мотовоз їздить і машини на полонини. А тоді ми йшли на Подпулу, Шаску, Шандрієвську, це дуже великі полонини Тячівського району. І, безумовно, там давали концерт. І я зразу баяну руки, і ми оце співали. І з тими, хто був на полонині, і всім це був такий перший на полонину. Значить, батько покійний прийшов у відділ культури шукати, де пропала дочка. Тому що я ранком йшла туди 3 кілометри пішком у Тячівку, і вечором із 3 кілометри до Тячова, а з Тячова Буштина опівночі поїздом. Мене батько зустрічав, бо я боялася, хоч ми недалеко жили там від вокзалу. І він зустрічав мене. І так кожен день. Через 3 місяці мене забрали у Тячево, тому що добудований був новий палац культури. І мене призначили методистом, потім завідуючим методичним відділом, виконую обов'язки директора. Отак я там пропрацювала 8 років. Я створила зразу вокальний ансамбль «Синьогори» з працівників культури Тячівського району. Потім не було баяністів, мене взяв покійний Траксер Микола Іванович акомпаніатором ансамблю пісні і танцю Ущорнянського лісокомбінату, Марія Іллічна акомпаніатором Тересянського доку. І попросили в райлікарні, і я там також керувала вокальним ансамблем. От, наприклад, пісня «Гей, Дунаю» записана від батька мого з Раківця. Гей, милий мій, що би зробив я, ой, кить би доня другий ходив ще я, ой.
гей, Дунаю, за Дунаєм плаче дівча за Шугаєм. Я бим ходив, я, ой, другий ходив, а я узяв шея, ой, гей, Дунаю, за Дунаєм плаче дівча за Шугаєм. Об'їздила всі села, спочатку мене познайомили з усіма працівниками культури, познайомилися часто з методичною, свята проводили різні, все те, що потрібно було на той час. І безумовно, що це також дуже була в мене велика практика. І я і сьогодні, по сьогоднішній день з працівниками культури спілкуюся. Приїжджаємо туди, коли ми їздимо на семінари, і просто так, коли я десь у відпустці. У мене там є багато кумів, тих випускників, Уляна Маркуш, яка також зі мною вчилася у Хусті теж. Вона грала на другій домрі. Я на першій, вона на другій, Цугорка на альту. От. І також теж в мене багато кумів і там, у Тячівському районі, потім так здружилися. А пісня «Пила бися палиночка» записана від мами в Мстичеві. Пила бися палиночка, коби нова склянка, хоть би наня поклонила, гей, миленького мамка. Це півлітер палиночки, півлітер, та так собі у ціть піду, гей, завіє вітер, по гарчику криштальовий і мутя за ушко, та поклоню на милого, гей, будь здоровий, душко. Йой, яка красно слухайте. Це ми у весіллі, яке показували у музеї, ми це все використали. Мене виховували так, що мене не били. Але я знала, коли сказав мені батько, що це треба так зробити, або мама, я так і робила. Я ніколи не казала, що не зроблю, або як. Якби трошки я боялася їх. Хоч вони мене дуже любили, бо я не мала вільного часу. Я до обіду йшла в таку школу, після обіду до вечора йшла в музичну школу. А із середньої школи треба було йти далеко, у нас там в Буштині кажуть Гандал, аж туди, де парк. І це було вечорами, то за мною також батько знав іти і вести мене додому. Як йому казали няньку? Так, няньку. Я йому казала няньку. Він мене дуже любив, і він, коли я вибрала цю професію і пішла далі по цьому, він мене підтримував. Мама трошки так боялася, каже, то така дуже тяжка робота. Вона бачила, що я, навіть коли я ще вчилася, я виступала за Буштину, за всі гуртки. І коли треба було по всіх Тячівському районі, їздила, у нас Василій Іванович покійний, був такий мікроклубний автобус, і він нас брав в самодіяльності, і я їздила по всі. І з баяном, з вокальним ансамблем. Я пам'ятаю вас у роботу в будинку творчості. У вас енергії було, вас не можна було спинити. Валізки були у Тячеві, завтра у Рахові, післязавтра в Перечині. Відки тут енергію берете? Будинок творчості працював трошки за старим принципом, але Василь Степанович покійний набрав, це Софія Войтун, також прийшла Віра Кучмаш, Марія Цугорка, Олена Феденишинець, Колош Варі Федір Жимодович, ти. По музичному жанру у нас був Шерегій. Це були в нас всі знамениті, Євген Миронович, це в нас всі знаменитості були. І ми тому там уже ця моя практика дала ще мені більший поштовх осучаснити заклади культури. Я постійно, ми їздили в райони. Ми по тижнях сиділи в районах, оформляли методичні кабінети, Аїтова, Ліля. Так, ми їздили, ми організовували там все по-новому, всі стенди. Не просто, щоб була документація, а щоб дійсно ці села стали методичними центрами і райони. Пам'ятаєш, кожний наш працівник був закріплений за районом. Ми все знали в тому районі, що відбувається від А до Я. І з головами сільських рад, з головами колгоспів. Ми завжди проводили заходи, нас просто запрошували. Ми із ініціативи і моєю, і Василя Степановича, ми також робили обряди. З Лізою Михайлівною ми познайомилися, коли я працювала в будинку творчості. От така ділова, така енергійна. Зразу вирішила, що там, значить, підключити мене до справи. Ну, ми часто з нею їздили по області. Вона добре область знала, я мало знала, тому що я нова в Закарпатті.
І коли нас відправляли в командировку десь до якоїсь області, в якийсь район, вона зі мною, безумовно консультувала. Не лише зі мною, вона взагалі всіх консультувала. І кругом вона найбільше їздила. Вона все знала, всі дороги, куди йти, як завернути, до кого піти і з ким що говорити. Ми перші зробили обласний конкурс обрядових колективів, якщо пам'ятаєш. Ми зробили звітні концерти самодіяльних композиторів, тому що я спочатку була старший методист по роботі з самодіяльними композиторами. Ми зібрали всі твори, ми робили це. Ми робили звіти районів. Звіти районів робили по графіку. Потім ми робили звіти самих районів у себе із колгоспами, з їхньою продукцією, з усім. Тобто ми були в Русі, ми набули цю практику. І безумовно, ми всі з вами їздили зима, не літо, ми йшли у райони і буквально робили цю роботу. Коли мене перевели вже в новостворене училище культури у Ужгороді, вона перевели її у відділ культури Ужгородського району. І тут вже близенько ми були, тут найтісніша була співпраця із Лізою Михайлівною. Вона нас брала, в нас це я, Людмила Івановна Ухач, викладач була культурно-дозвілєвої діяльності, покійна нині Людмила Петрівна Крепс, режисер. От ми створили такий шлягер, наче був в Ужгородському районі, ми по концертах їздили, були 3 куми. Нас усіх чекали, в нас було 4 або 5 виходів між концертами, нас усіх чекали, ми піднімали настрій, і то нас вже навіть запрошували на окремі концерти, прям цілі. Я коли прийшла в Ужгородський район, я спочатку об'їздила всі села Ужгородського району. Познайомилася з усіма кадрами Ужгородського району. Яка в них спеціальність, скільки років вони працюють, які в них заробітні плати, яка цей. Навела порядок спочатку у відділі культури, тому що я прийняла відділ культури без початок, без нічого. От. І зразу тоді почала робити семінари і окремі методичні дні з кожним працівником. Ті, які працівники в нас були у методичному центрі, вони не мали вищої освіти. Вони мали середню спеціальну освіту. І перше, що я взялася, це, щоб поступали в вищі навчальні заклади, як сільські працівники культури, так і районних методичних центрів. Коли вона прийшла в Ужгородський район, він взагалі був відстаючим районом в галузі культури. Стояло питання взагалі в Україні зменшення кількості клубів, бібліотек, а це значить скорочення людей. Вона, в принципі, так змогла зробити, що ні одну людину не скоротили, що ні одна людина не втратила роботи. Вона з усіма, кожним дорожила. І за це її фактично всі абсолютно працівники, і не лише культури, любили і поважали, тому що вона вміла захистити своїх працівників. Я кожний тиждень, хоча 2-3 клуби, брала баян і з ними вивчала різні їхні твори, чи то угорські, чи словацькі, чи які, щоб організувати театр народної творчості, який був в області, тобто обмінні концерти, семінари по різних жанрах. Ми до кожного ходили. Було 3 колективи народних, коли я прийшла. Це було цитаристи, театр і вокальний ансамбль «Ужанка». І зразу, я в 85-му році в травні прийшла, а в 86-му році, коли я вже все ознайомилась, я створила народний ансамбль пісні і танцю «Дружба». Це і райком партії мені допоміг, і районна рада. Ну, я була зразу, через 3 роки я вже була і депутатом районної ради, і членом виконкому, райвиконкому. Я в коледж прийшла у 2009 році, мене запросив Михайло Миколаївич Метровка і покійний Михайло Васильович Петрушевський. Запросили мене у коледж, щоб я викладала культурно-дозвілєву діяльність, організацію, методику культурно-дозвілєвої діяльності і практику культурної діяльності, оскільки у мене досвід був, і я клубну роботу знала. Коли вона прийшла вже в коледж, вона вже прийшла заслуженим працівником культури, тобто із досвідом, з багажем практичним. І, безумовно, мета була втілити цей багаж і ці знання практичні до студентів.
І дуже нас заведено так, що здається практичні роботи. Вона весь час ці практичні роботи пов'язувала то з районом, то із студентами не лише тої групи, в якої вона курувала, там, наприклад, режисери, а брали участь і художній самодіяльності, а колективи, музиканти. Вона сама музикант по спеціальності, вона обов'язково сюди забирала в свої творчі якісь такі вечори і музикантів, і співаків, і получалось такий дуже збагачений її вечір, збагачений іграми, збагачений піснями, музичними творами, дією якоюсь жартівливою. І це було дуже гарно. І цієї ночі їй присниться те, чого вона забажала. У 2013 року весь колектив, значить, дирекція і управління культури, значить, запропонували мені основну роботу. Головою циклової комісії, тоді було це культурології і культурно-дозвілявої діяльності, зараз це менеджмент соціокультурної діяльності. І я з 2013 року працюю на основній роботі і викладаю предмети менеджмент соціокультурної діяльності, практикум з менеджменту соціокультурної діяльності, основи роботи аматорських колективів і мистецтва. Основним завданням є цієї комісії, де працює Ліза Михайлівна, і чим безпосередньо вона займається. Це предмети такі, як народознавство, знову ж таки менеджмент, керівник, адже раніше вона працювала керівником в Ужгородському районі. І оцей досвід, ці знання вона не з підручників, які вона прочитала, а з власного досвіду доносить своїм студентам, вдячним студентам, які потім приходять, консультуються з нею, тепер знаходячись теж на керівних посадах, і мені надзвичайно приємно це бачити. Пріоритетом творчості пані Єлизавети Михайлівни є фольклор. Але це фольклор не будь-який, а фольклор осучаснений, тому що вона брала за основу давні традиції, ось вечорниці, весілля, і осучаснювала їх як естрадний сучасний концерт. І це подобалось багатьом людям, багатьом глядачам, які приходили на ці заходи. Ліза Михайлівна – це справді та вчителька, яка багато чого дає дітям, саме студентам. Вона віддає всю душу. Якщо ми не розуміємо, вона 100 раз пояснить, вона з нами засиджується, вона пробує докласти і донести це так, як це цікаво. Ну, дуже багато ми на протязі цих років організовували заходи, різні, які по навчальній практиці. Це були і весілля, це і вечорниці, це свята до Дня Матері, це до Збройних сил України. Це ми робили по кольорову палітру української пісні 4 метрів України, які стали символами не тільки України, а і далекого за кордоном, які пропагували все життя українську народну пісню, ліричну пісню і всіх її видів і жанрів. Її дуже поважають викладачі, прислухаються до неї, консультуються молоді викладачі. І дуже важливий, звичайно, психологічний клімат у колективі. Вона, як голова циклової комісії, своїм досвідом, своєю мудрістю показує, що вона вже досвідчена і вона дуже гарно і вдало керує процесом. У них на комісії немає ніяких конфліктів. Як вона їх вирішує, не розповідає, але особисто мені з нею дуже комфортно працювати. Вона безвідмовна людина. Основне – ставити перед нею задачу, і вона її виконує професійно, грамотно і гарно. Радує нас те, що її родина дуже дружня. Ми бачимо багато поколінь, дочка, внучка, внук, внуки. Це дуже приємно. Це людина, яка надзвичайно доброї вдачі. Вона намагається всім допомогти. Вона спитає завжди, які проблеми, що вас турбує, і намагається оті проблеми вирішити. Людина творча, людина ініціативна, креативна. Думаю, що для її віку це надзвичайно цінно.
Дуже приємно, що Ліза Михайлівна вона видає і книжки, якими теж користуються колеги, які передані у бібліотеки області. Приємно, що вона хоче залишити після себе такий приємний і цікавий слід. Ліза Михайлівна мене долучила до Тячівського земляцтва. Коли я вперше побувала, я побачила, що вона там хороший лідер, організатор. Вона нас всіх об'єднує, вміє поставити завдання, і ми гарно їх вирішуємо. Ліза Янушівна, донька Лізи Михайлівни, вона теж прилучає уже своїх діточок до коледжу. Вона намагається і номери, які ставить Ліза, номери хореографічні, теж уже вплітає туди свою маленьку доньку. Я думаю, що донька, весь час будучи тут на виду, весь час дивлячись роботу мами, я думаю, що донька Лізи Янушівни і онучка Лізи Михайлівни, я думаю, що вони теж підуть по стопам мами і бабусі. Шановна Єлизавето Михайлівно, бажаю вам миру, злагоди, творчого натхнення. Сподіватися на те, що в культурі буде тільки саме найкраще, залишатися зазвичай такою усміхненою і прекрасною, як ви є зараз. Я бажаю Лізі Михайлівні, щоб вона була здорова, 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 і щоб вона ще багато років дивувала нас своїми масовими заходами. Хочеться побажати Лізі Михайлівні, щоб всі її творчі задуми і наші спільні задуми збулися. Найперше здоров'я їй, її дітям, сім'ї, і побажати їй хотілося б успіхів. Все ж таки успіхи, вони породжують і здоров'я, і настрій, і майбутнє. Щаслива тим, що завжди, де я працювала, завжди і студенти я люблю, і вони мене люблять. Я ніколи не відділяла, ти кращий, ти такий. Я допомагала так, щоб він також став кращим.